Шестірка кривавого диктатора. На Дніпропетровщині затримали прихильників руського міра. Червоні, рожеві, жовті. Чи буде в Україні дефіцит томатів цьогоріч? Та чи варто садити помідори самим? Що робити, коли вас взяв у полон смартфон? До Всесвітнього дня здоров'я поради фахівців, як лікуватись від гаджетозалежності. Розкажемо не лише про це. Найближче півгодини на відкритому про головні події Дніпра та області. У студії Вікторія Вахрушина. Вітаю. Рупорів путінського режиму викрила СБУ на Дніпропетровщині. Всі шестеро – мешканці Павлоградського району. Перший – колишній чиновник. Запроданець спілкувався зі знайомими росіянами. Антиукраїнські наративи розміщував у соцмережах. І агітував за ракетні удари по залізничній інфраструктурі країни. Ще дві прихильниці окупаційної влади виявилися співробітницями вугільного підприємства Дніпропетровщини. Решта – трійця жителів Павлограду. Всі вони заперечували велику війну, яку розпочала Росія, та виправдовували кривавого диктатора. Ворожих агітаторів затримали. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111.1 Кримінального кодексу України. Тримання під вартою без права внесення застави. Священнослужителю, який розбещував власних дітей, обрали запобіжний захід. У четвер, 6 квітня, у Дніпрі слідчі затримали попа – одного з храмів Московського патріархату. Той замість добра проповідував крамолу. Священник після смерті дружини упродовж тривалого часу домагався двох своїх доньок. Їм 13 та 15 років. Про скоєне з ними дівчата розповіли старшому брату. Той відразу повідомив поліцію. Зараз за дітьми наглядають лікарі. Оживити пам'ятку архітектури. У Кам'янському з державної власності в комунальну перевели будівлю колишнього інженерного клубу. І незабаром історична будівля знову зможе вітати у своїх стінах жителів та гостей міста. Колись тут гриміли оркестри та проходили бали. Унікальну споруду звели ще в далекому 1899 році за проєктом італійського архітектора. Будівля була оселею для так званого інженерного клубу тодішньої інтелігенції. Згодом у 1977-му відкрили музей історії Дніпровського металургійного комбінату. Тепер планують розташувати ляльковий театр для маленьких кам'янчан. Та спершу на споруду чекає великий ремонт. Відновлять сцену, гардеробні, костюмерні, приведуть до ладу саму будівлю. На останній сесії міської ради 31 березня депутати надали згоду на прийняття в комунальну власність цієї будівлі, де був розташований музей ДМК. Ми плануємо привести його до ладу, передати на баланс нашого театру. 5 років тому ми прийняли в комунальну власність занедбану будівлю ДК Горького, яка не використовувалась вже 12 років. Повністю привели його до ладу разом з нашим музично-драматичним театром. В даний час там знаходиться друга сцена нашого театру, там знаходиться багато дитячих гуртків, і ця будівля користується дуже великим спросом серед наших мешканців. Це одна із перлин Кам'янського, яку ми зобов'язані зберегти і наповнювати життям. Дуже вдячна Андрію Леонідовичу, що він довірив нам цю важливу місію. Унікальний стиль архітектури, акустика, естетична концепція цієї будівлі були ретельно розроблені саме для проведення мистецьких заходів. Ми повинні використати ці можливості. Понад 500 заявок на участь у програмі співфінансування вже надійшло до міськради Дніпра. А це означає, що 500 будинків ОСББ та ЖБК отримають інвестиції у ремонт своїх домівок. Програма передбачає, 25% від потрібної суми сплачують мешканці, 75% покриває місто. Під час Великої війни дозволено виділяти гроші з місцевих бюджетів лише на аварійні роботи. Та таких теж вистачає. Так, в підвалі ОСББ «Дарницька-11» тепер все по-новому.
по-новому. Тут замінили труби опалення та каналізаційну систему. Роботою мешканці задоволені. До того ж, кажуть, слюсарі впоралися швидко, майже за добу. Тож особливих незручностей не відчули. Виконання роботи по демонтажу каналізаційної системи, оскільки вона була в аварійному стані, і також опалення з заміною вентилей і редукторів. Деревопаду не буде. Міськзеленбуд прибирає аварійні дерева. Відтак, за останні роки під час буревіїв в місті майже не падають сухі гілки на голови. Це завдяки постійній роботі комунальників, які реагують на звернення мешканців. Зокрема, постійно омолоджують, обрізають та прибирають дерева, що віджили свій строк. Проте кожен процес важливо виконувати у певну пору року. Так, поки не розпустилися бруньки, зрубали тополі, яким понад 50 років. Приезжала городская комиссия, которая определила, какие деревья на снос, какие деревья на обновление, на обрезку. Потому что были случаи падения деревьев, корнями вывернуло площадки возле подъездов. Поэтому могут пострадать и люди, и транспорт, и сети электропередач, и телефония, и... Ну, можуть бути просто жертви. Коли проводиться обстеження, комісія звертає увагу в першу чергу на стан дерева, тобто являється воно аварійним, фаутним чи взагалі нормальне, здорове дерево. Є дерева, які лише зачіпають вікна, балкони, тобто їх ставлять тоді на обрізку омолодження, які не будуть нести в дальні, можуть рости, розвиватися далі і не будуть нести після омолодження чи обрізки аварійну ситуацію. Аби аварійне дерево прибрали і у вашому подвір'ї, треба звернутися до міськзеленбуду на єдину гарячу лінію. Номери на ваших екранах. Більше тонни сміття вивезли після прибирання пляжу на житловому масиві Кам'янський. Це популярне місце серед дніпрян, куди щодня приходять родини, аби відпочити на природі. Проте після дозвілля часто люди не забирають своє сміття, тому збирати пляшки, обгортки та пакети доводиться комунальникам. Сміття саме наше звичайне, які люди приходять там з пляшками, там з кульками, тими же пакетами, хоча так і держава, і вся весь світ бореться за екологію, за пластик. Все рівно люди не прибирають за собою. Не всі такі в нас люди, які можуть просто не мають такого пориву забрати за собою те сміття, а просто кинути. Ну, потім вони прийдуть на те ж саме місце, там буде вже сміття. Ну, як прибираємо пляжі, в основному мешканці міста, які гуляють після себе, оставляють сміття. Тобто прохання до наших мешканців міста, якщо приїжджаєте відпочивати десь на природу, до води, то прибирати після себе. Батьки першачків на старт. У Дніпрі оголошено набір учнів до перших класів. Що потрібно знати мамам та татам? Які документи треба мати та куди їх подавати? Як познайомитися з вчителькою, яка стане для дитини наставником і другом на найближчі 4 роки? Про це сьогодні у студії новин відкритого поговоримо із директором однієї із шкіл Дніпра Романом Швецем. Вітаю, пане Романе. Тож розкажіть, будь ласка, як цьогоріч організований прийом першачків до шкіл? Чи є нововведення, на що батькам слід звертати увагу? Нововведень в цьому році немає. Наказом управління освіти департаменту гуманітарної політики визначено терміни саме прийому заяв для зарахування в перший клас. Це з 1 квітня по 31 травня цього року. В кожному закладі здійснюється набір в перші класи, але батькам треба просто звернути увагу, саме за якою програмою будуть навчатися дітки. Саме в нашому закладі буде впроваджуватися дві програми – це нової української школи і буде впроваджуватися проєкт «Інтелект України». Проєкт «Інтелект України» саме в нашому закладі вже впроваджується 5-й рік. Ми набираємо. Програмка дуже-дуже цікава, тому що за допомогою гри різних технологій дітки вже знайомляться з елементами географії, біології, дуже гарно розвивається зорова пам'ять, дуже гарний дидактичний матеріал. Про всі ці
особливості можна також ознайомитися на сайті закладу освіти. Батьки у зручний спосіб можуть подати відповідні документи для зарахування своїх дітей. Вони можуть подати ці заяви власноруч в приміщенні закладу освіти, який вони обирають, або можуть надати на електронну пошту закладу освіти. До заяви про зарахування батьки повинні надати свідоцтво про народження дитини, повинні хтось, один із представників батьків, пред'явити паспорт, який засвідчує місце проживання, закріплена територія саме за закладом освіти. І відповідна довідка про стан здоров'я дитини, це форма 086-1, яка засвідчує саме, що дитина готова і може відвідувати навчальний заклад. Багато дітей зараз перебувають за кордоном, їх батьки теж записують свою малечу до школи. На що вони можуть розраховувати? Чи мають вони подавати документи у місті, де вони прописані, чи можуть обрати будь-який навчальний заклад по Україні? Діти мають право на освіту, тому батьки подають документи, знову ж таки, відповідно місця реєстрації проживання своїх дітей. Як правило, батьки, які знаходяться за кордоном, спілкуються з закладами освіти через поштову скриньку. Через поштову скриньку вони можуть надати відповідні документи і до 18 серпня визначитися з формою навчання. Якщо вони залишаються поза межами нашої країни, вони також продовжують навчатися, наприклад, за кордоном і хочуть навчатися в нашій країні, вони можуть обрати різні форми навчання. Це може бути сімейна форма та екстернат, про що треба буде подати відповідну заяву до закладу освіти. Чи є строки, після яких вже не прийматимуть документи першачків до школи? Так, 31 травня – це останній день, після чого кожен заклад пише наказ про зарахування дітей. І саме в цей наказ зараховуються діти, які прописані за місцем проживання, які закріплені за цим навчальним закладом. І також можуть зараховуватися діти на вільні місця. Наступне питання до вас не як вже до директора, а як до вчителя. Багато батьків зараз стоїть перед вибором. Дитині плюс-мінус 6 років, час до школи, але може варто все ж таки почекати, пропустити один рік, а там, де вже буде вже перемога і діти вже підуть до школи наживо. Що ви порадите? Ну, моя власна думка. Ми всі разом наближаємо перемогу. І ми всі освітяни віримо про те, що ми з 1 вересня сядемо за парти, будемо бачити наші очі наших дітей, будемо чути їх дзвінкий голос, будемо відчувати їх подих, будемо бачити, як вони бігають по коридорах. Тому, на мою думку, хай діти йдуть до школи і навчаються. Тим паче, що діти з кожним роком більш такі, знаєте, креативніші, більш адаптуються легше, ніж ми, дорослі, до певних ситуацій. Тому запрошуємо всіх до навчання в перші класи, не треба нічого боятися, все буде дуже добре, Україна понад усе. Дякую, що завітали до нашої студії, бажаємо вам якомога більше учнів із жагою до знань. І, звісно, ми всі розраховуємо на перемогу найближчим часом, тому тільки вперед до неї. Слава Україні! Героям слава! Дефіцит томатів в Україні. Такими прогнозами лякають українців останнім часом. Адже через землетрус, який стався у Туреччині, влада республіки обмежила постачання помідорів. Чи зможе український товар замінити турецький? Скільки цьогоріч доведеться викласти з гаманця за томати? Чи варто запастатися консервацією або ж вчитися вирощувати городину? На ці та інші питання шукала відповідь наша знімальна група. Із маленького зернятка до соковитих і смачних томатів. Так, крок за кроком у своїй теплиці та на городі Лариса Федорівна доглядає помідори, скільки себе пам'ятає. Жінці – 80. Не купляти, а вирощувати самостійно. Ось її рецепт довголіття та міцного здоров'я. Переконана, зі своєї грядки все набагато корисніше. Доводимо із зернятка от до такого, до такого, до такого. А потім оце вже... Оце вже треба висаджувати. Ну, ми будемо його через недільки-півтори, ми вже його будемо висаджувати. Якщо сонечко, то його спасати від сонечка, якщо холодно, значить від холода. От. За цим всім треба слідити. Не будете слідити, не буде помідорів,
не буде нічого. В теплиці свої помідорчики пані Лариса починає висаджувати взимку, аби до весни ті могли підрости. Каже, на це витрачає багато часу, сил та грошей. Адже якісний врожай – справа не з дешевих. У кущів мають бути всі умови – якісний ґрунт, добрива, температура не нижче 20 градусів, світло та регулярний полив. В результаті виростають помідори смачніші за будь-які на прилавках. Вкус зовсім другий. Ну, зовсім. Він і кислий, він і так не, і пахне не так. І, ну, все не те. А то, що ціни, так це взагалі. А ти пішов, зірвав оцей помідорчик і з'їв його прямо на грядки, то це, ну, це просто супер. Проте більшість українців обирає простіший спосіб посмакувати томатами. Червоні, рожеві та жовті, маленькі чері та на гілочці. Прилавки дніпровських магазинів рясніють вибором сімейства Пасльонових, яким же віддають перевагу місцеві мешканці. Взимку ми купуємо чері, або коктейльні, вони смачніші. Зараз у нас сьогодні свято і ми піцу хочемо спекти, тому ми вимушені купити такий, який нам не подобається, навіть візуально. Воно і не красні, не видно, але як трава. Видно, да. Розуміємо, що не смачні. Стараюсь покупати коктейльні, тому що у них хоч вкус якийсь є. І, в принципі, їх багато не треба, їх дозировано. Ти з'їв там три, і тобі вже і приємно, і по карману не так б'є. Ціна зараз на турецькі тепличні помідори у магазині зі знижкою 76 гривень за кілограм. А от на місцевому ринку асортимент більший. Оце помідорчики Турції, а це вже наші. І огурчики, і помідорчики для барагу. Треба, щоб він був тугенький, не м'якенький. М'якенький – це вже підзалежавший. А ось свіженький, будь ласка, вчора зірваний. Проте ціни косаються, зазначають дніпряни. Дуже високі ціни на огурці і помідори. Ну, а так потихонечку, в принципі. А помідори? З якими критеріями? Ну, щоб вони розові були, це дуже вкусно. Хоч і подорожі, але зато вкусно. Ну, щоб не м'які були. Ну, і ціна, звісно. Більше передаємо почтення, звісно, українському. Більшість томатів на українському ринку з Туреччини. Та через землетрус, що стався в республіці у лютому, частина логістичної та виробничої інфраструктури зруйнована. Тож Україні заборонили вивіз томатів. Та наразі ситуація потроху стабілізується. І дефіциту помідорів експерти не прогнозують. Десь 90%, як я сказав, на полицях супермаркетів ми бачимо турецький томат. Середня гуртова ціна десь 90 гривень. Минулоріч на цю ж дату ця ціна була десь 70 гривень. Але якщо подивитись динаміку минулого року, томат почав дорожчати. Інші постачальники нам продають томат дорожче. Це такі країни, як Іспанія, можливо, Марокко. Ну, це треба розуміти, що іспанський томат буде в рази на відсотків 20 і вище дорожче. Українські ж томати значно дорожчі за турецькі. На вартість продукції впливають ціни на пальне, погодні умови та бойові дії в місцевостях, де вирощують Пасльонові. До того ж, фермери не зможуть раніше сезону відвантажувати на ринок свою продукцію в тій кількості, що потрібно. Тож вирощувати самостійно або купляти на ринку та в магазинах – вирішувати вам. Однак, за прогнозами експертів, найближчим часом на помідорах зекономити не вдасться. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News. Телеканал «Відкритий». Сьоме квітня – Всесвітній день здоров'я. Люди вважають, що достатньо піклуються про себе. Ходять до тренажерної зали та лікарів, правильно харчуються та уникають стресу. Але як щодо психічного здоров'я? Чи вбиває його звичайний смартфон? Та як близько ми підійшли до повальної цифрової залежності? Психологи та психіатри впевнені – людство рухається до гаджетової катастрофи. Проте чи є вихід та наскільки можливо вилікуватись без сторонньої допомоги? Відповіді шукала наша Ксенія Симоненко. Їх називають покоління Z або зумери. Це діти, які буквально народжуються з телефонами. Це підлітки, що сприймають смартфон як частину себе. З роками ситуація не змінюється. Навіть стаючи дорослими людьми, зумери залишаються гаджетозалежними. Старше покоління їх не розуміє. Я навіть зараз не розумію, як можна сидіти в гаджеті і не почути, як співають птички, як оце на вулиці зараз так добре, як
дихати свіжим повітрям, як дивитися на оці, на цю всю всесвітню красоту, я не розумію. Я не знаю, як би ми себе вели в той час, але мені жалко молодь, вона дуже багато тіряє. Молодь не лише сама багато втрачає, а ще й краде у своїх дітей можливість закохуватись у світ, вважають у родині Козуб. Не хотілося б, щоб малеча, який півтора року чи рік, воно вже криком кричить, дай йому телефон. Батьки дуже мало уваги вділяють дітям. Погуляти, та на ось, позаніматися, пограє, воно вже... З одної сторони це прогрес, а з другої сторони, як подивитися. Але чи можна звинувачувати людей Z у цифровій залежності? Адже популярність інтернету та соцмереж тісно пов'язана з невпинним зростанням об'єму інформації у світі. А людська психіка, як запевняють психологи, завжди намагається слідкувати за інформацією та трендовими темами. Перебуваючи у телефоні та спостерігаючи за чужими життями, люди несвідомо тікають від власних проблем, тривог та страхів. З іншого боку, в смартфоні зумери шукають адреналін та кортизол – гормони стресу. Ми залежні від стресу, тому що ми забули, що таке не стрес. Тому що ми забули, що таке бути щасливими. Тому що ми забули, що таке бути розслабленими. Тому що ми, якщо нічого не робимо, до нас приходить внутрішній критик, і що починає казати? Чого ти нічого не робиш? Є і зовсім інша сторона. Телефон – джерело легкого дофаміну. Адже соцмережі, ігри, месенджери та стрімінгові сервіси – це віртуальні розваги, своєрідні атракціони для мозку. Коли ми дивимося в гаджет, що відбувається? Відбувається стимуляція мозку нашого. Це коли активуються ділянки головного мозку, які виробляють дофамін. Подібна ситуація виникає, коли люди вживають наркотики. Виходить надмірне вироблення дофаміну. Як не крути, телефон стає для людини залежністю, не менш серйозною, ніж алкоголь, цигарки та солодке. Проте вихід є, і його назва – цифровий детокс. Ця практика полягає у свідомому обмеженні користування смартфонами, планшетами та комп'ютерами. Але психологи не радять різко відмовлятись від гаджетів. Також не варто сподіватись на миттєвий результат. Я би поступово вводила. Контролювати час спочатку, так? Що я готова, наприклад, час у день, годину у день, так? Використовувати всього. Тому я можу собі що робити? Я можу собі ставити таймер. Цифрову детоксикацію випробувала дніпрянка Вікторія. Розповідає, ще до повномасштабного вторгнення усвідомлювала свою проблему та намагалась її вирішити. Проте встигла лише очистити телефон від непотрібної інформації та застосунків. Потім – ранок 24-го. Як і усі українці, дівчина цілодобово гортала новини. Інформація накривала її, наче лавина. Розвилась тривожність та депресія. Вікторію переслідувало перманентне почуття страху та безвихіддя. Тоді вона вирішила повернутися до початкового плану. На першому тижні було дуже важко. Думки мене атакували. Я просто не могла. На другий тиждень стало трішки легше, на третій я почала вже легше засипати та прокидатися, почала посміхатися. Але я ніколи не забувала про війну, не переставала донатити. Я все це пам'ятала. На четвертий тиждень я відчула жагу до життя. Мені хотілося ходити гуляти, ходити з друзями на каву. Цифровий детокс став для Вікторії своєрідним чистилищем та звільнив від гаджетової залежності. Вона і надалі використовує телефон, але лише по роботі та навчанню. І для того, щоб назначити друзям справжню живу зустріч. Ксенія Семененко, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Сім останніх слів Спасителя нашого на хресті. Під такою назвою у Дніпрі пройде благодійний концерт. На ньому збиратимуть допомогу переселенцям. Організовує концерт австрійський підприємець і фермер Томас Брунер. Він підтримує Україну з осені минулого року. Поставляє їжу, одяг, ліки, побутову техніку та постільну білизну для українських лікарень і дитячих будинків. Їздить і в найгарячіші точки – Бахмут, Краматорськ та Лиман. Тепер у Дніпрі збиратиме музику на гуманітарку.
Концерт відбудеться 10 квітня о 18:00 у культурно-діловому центрі «Манора». На сцену вийде Київський камерний оркестр під диригентством заслуженої діячки мистецтв України Наталії Пономарчук. Цей твір грається у 7 частин. І між кожною частиною говориться один із висловів, який казав Христос. Думаю, що з великими масштабними фестивалями треба зачекати до закінчення війни. Я впевнений, перемога скоро. Сьогодні на благу звістку чекають мільйони українців, і вона обов'язково прийде. І обов'язково настане перемога. Бажаю у світлий день Благовіщення Пресвятої Богородиці кожному з нас непохитної віри та невичерпних сил. Ми вільні і незламні. Пам'ятаємо про це. Слава Україні!